Вітаю глядачів всіх. Сьогодні отримав ось такий пакунок. І чому мені захотілося зняти відео розпаковки. Ось, це мені прийшло з магазину Макскалі з Одеси. Там має бути бусик Фіат від Алтаї. Він мав знижку, тому що він з невеличким браком. Там заявлено, що бокс тріснутий. Бокс — це не страшно, тут квитанція. Я в боксах не зберігаю машинки, він мені без потреби. І відломане дзеркало. Але написали, що дзеркало є в боксі, там лежить. Так що дзеркало не страшно, можна його приклеїти. Але знижка була досить суттєва, що я вирішив взяти. Ось як гарно запакований. В ящику купа паперів напхали. Тут все папери решта. Ну, так гарно напхали. Може там щось є, але більше немає нічого. Напхали конкретно. Ось ще кульочку заклеєний гарно. Ось такий Фіат 238 73-го року з написом ProRaso. Ось такий гарненький, мені він сподобався, тут більше була знижка. Ось дзеркало, не знати де воно є. Подивимося, має бути десь в боксі, писали. Добре, зараз будемо розкручувати бокс. Ось тут тріщина йде в боксі. Ну, це мені не важливо. Тут є написи різні. Який двигун, 4-циліндровий, бензиновий. Тут різні на італійській мові, здається. Швидкість 107 км за годину, вага 1000 кг. Такий цікавий бусик. Ага, дзеркало вони, певно, запакували ось тут в кульочок. Є якийсь кульочок, ну зараз ми глянемо, розпакуємо його. Так, ну давайте розпакуємо бокс, глянемо. Що вони тут нам наліпили. Такий гавань так знизу з трикутним вирізом спеціальний. Треба. Оп, так, бокс ми зняли. Так, тут ззаду була оця вставка в боксі. Звідси якась панорама міста, фотографія. Ну і тут ці технічні дані різні. Так, ось така зверху ще вставочка. Так, тут у нас так, оцей кусочок відломаного дзеркала. Ну то я переклею пізніше його. Ось тут з цього боку є дзеркало, а тут відломане. Так, ну давайте так глянемо. Гарний колір мені сподобався дуже. Ще й по такій низькій ціні я тому його і взяв. Я не планував брати, але так попало. Мені то я і взяв. Гарний
колір. Так, світлотехніка окремими детальками, фари і підфарники окремі, бампер окремо, деталька хромований. Ось, фари мають хромований обвід такий. Щітки лобового скла окремі детальки, так досить акуратно зроблені, тоненькі такі. Ось, гарні. Тут дзеркало бокового огляду і тут, яке ми приклеїмо. Ручечки на дверях профарбовані і бокові повороти профарбовані тут. Просто вилиті з кузовом разом. Такий гарний в нього червоний колір, білий дах. Ось тут також бампери на кутах окремі детальки. Стопи окремі детальки, номер є. Номер вилитий разом з кузовом і просто намальований. Є напис Fiat 238. Fiat 238. Досить гарна така модель. У мене є такий Fiat, був в журналі серії поліцейські машини світу. Ось це в мене вже буде другий такий Fiat. Ось зараз я його розкручу і ми подивимось знизу. Ось я його відкрутив, зняв з підставочки. Давайте глянемо знизу. Ну, дно так досить простенько зроблене. Вилито тут просто вся імітація анбаку. Тут глушник, окрема оця деталька ззаду. А то все решта вилито суцільним дном. Тут двигун, передня балка. Ось. І простеньке. Глянемо, як в цього. Ну, так само, як в того. Дно в них однакове. Знизу. Є напис Fiat 238. І вгорі масштаб написаний 1 до 43. Ось такий. Мені він сподобався. Гарна розфарбовка в нього. Давайте глянемо ближче його.
У нас сьогодні на огляді був Fiat 238 з написом «Пероросо, виробник Алтая». До зустрічі!